Мої вітання, панове, з вами «Укравтоконтинент» – програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників України. Цими днями наша знімальна група поспілкувалася із заступником міністра інфраструктури Мустафою Найємом. Нагадаю, зараз саме він є куратором нашої галузі. Відтак, сьогоднішній випуск повністю складатиметься із відповідей пана Найєма на запитання автоперевізників. А отримали ми їх напередодні зустрічі із чиновником чимало. І не дивно, що наприкінці року найбільше підприємців цікавить саме дозвільна проблематика. Про дозвільний контроль. Що стосується обліку і чому так відбувається зараз? По-перше, ми зараз ввели систему того, щоб максимально оприлюднити всі дані по дозволах. І я можу в вашому ефірі вже анонсувати, що протягом 2 днів ми в тестовому режимі відкриємо дані для того, щоб всі протестували, чи ті дані їм потрібно, чи ні, щоб всі подивились, наскільки зручна ця система. І я думаю, протягом тижня, можливо, там 10 днів, ми оприлюднимо, якщо раніше була інформація відкрита тільки там по окремих категоріях даних, то зараз буде відкрита вся інформація по всіх дозволах, які є в системі, які заброньовані, які використані, які повернуті на склад. Буде система, яка дозволить будь-якій людині, не тільки перевізнику, зайти в систему, подивитись в розрізі конкретного пункту видачі дозволів, що там є зараз, скільки є залишків, коли і кому були видані. Тобто ви зможете побачити по конкретному ПВД. Да. Я не буду зараз в ефірі це говорити, але мені постійно ми контролюємо. В нас є там 20 топ-перевізників, які мають найбільшу кількість дозволів. От я можу вам сказати, в ситуації, коли в нас є критична ситуація з польською границею, зараз біля 800 дозволів лежать на руках перевізників, які отримали їх в січні. Знову ж таки, користуючись вашим ефіром, ми зустрічалися з декількома великими перевізниками, у яких якраз цих дозволів дуже багато, які пояснюють, чому вони їх беруть. Більше того, деякі з них не приховують, що вони порушують закон, можливо, наш десь там іншої країни, і пояснюють, чому. Ми пояснили їм свої аргументи. Я думаю, що найближчі там дні ми зберемо їх всіх і в такому закритому колі проговоримо відверто, як будемо рухатись далі, з огляду на те, що ми введемо цю систему. Точно введемо. Про перемовини з Польщею. Я думаю, що вимога польської сторони зустрітися на кордоні, ультиматум по факту, да? Зустрітися на кордоні разом з митними службами, прикордонними службами, інфраструктури, ми підтримуємо. Ми готові зустрітися. Ми підготуємо з свого боку, підготуємо інформацію. Ми вже зараз комунікуємо з цим питанням нашими польськими колегами. Окремо я можу сказати, що є комунікація напряму міністерства нашого з Міністерством інфраструктури Польщі. І просто, щоб зараз бути обережним, да, є деякі там просування в тому, щоб ця зустріч відбулась. Більше того, ми тут виносимо ці питання. Я сподіваюся, що ми отримаємо вже якийсь конкретику в цьому питанні. Що стосується того, що ми будемо робити? Ну, по-перше, в нас є наші зобов'язання по наших пунктах переходу. В першу чергу наших польських колег турбує Краківець і Ягодин. По Краківцю є проєкт польського кредиту, да, так званого, по якому вже наступного року буде запущена перша лінія пасажировантажна. Це робить наші колеги з митної служби. В нас є пропозиції щодо Ягодину, впровадження там електронної черги і розбудови сервісної зони. Так, я сподіваюся, що ми цей проект почнемо все ж таки нарешті. І ми б ці проекти теж передавали листом до польської сторони, очікуємо від них відповіді. Я думаю, що зустріч вже глобальна, яка відбудеться цього місяця. Про білоруські дозволи. Умова білоруських наших колег одна, лише одна умова. Будь ласка, ратифікуйте угоду про лібералізацію.
вона застрягла в парламенті. Я не політик і не хочу втручатися в цю історію. Я просто єдине, що економічно поясню ситуацію, що це не тільки ринок Білорусі. Від того, що ми зараз не маємо цих дозволів, страждає весь наш товарообіг з країнами Балтики, так, Прибалтики. І це означає, що ми можемо втратити цей ринок. І для нас важливо це. Мають вирішувати політики, народні депутати, це їхня відповідальність, але є ринок перевізників, який дуже цього очікує, скажу чесно. Зараз у нас є додаткові 2000 дозволів з білоруською стороною по бітуму, перевезенню бітуму. Вони дозволили, тобто видали ці 2000 дозволів. Це вже після цієї ситуації? Оце має бути статися днями. Ми очікуємо отримання цієї історії, вони будуть пущені в документообіг, тобто в обіг на ринок, і всі зможуть отримати цю квоту там, бронювати і використовувати. Але ми все ж таки дійсно теж очікуємо, що буде ситуація якось розв'язана. Про перспективи квотування дозволів. Ми в цій історії з дозволами, ми не є власниками цих дозволів. Ми лише, навіть ми не регулятори, тут ми більше встановлюємо правила і процедури, як це буде використовуватись. Тобто ми не регулюємо якимось чином, як використовувати польські дозволи. Ось вони є, ось і ринок. Ми маємо просто його передати ринку, але справедливо. І в цьому сенсі мені все одно, дійсно, як це буде робитися, якщо ринок підтримує, але весь ринок. І тут, вибачте, не може бути трошки більше тих або трошки більше тих. Якщо в нас постраждає 25% перевізників або 30% перевізників від нашої регуляції або від наших додаткових умов, я вважаю, що це неправильно. Ми маємо домовитись про правила. Питання квотування зараз ми обговорюємо. В мене немає, ну тобто, щоб це ввести на наступний рік, це вже треба зараз прописувати правила квотування, виносити на публічне обговорення, отримати реакцію і так далі. Я думаю, що це зараз не має сенсу. Що ми точно зробимо? Повторю ще раз. Це буде прозоро, це буде зрозуміло, всі зможуть побачити кожен дозвіл. Вже не буде з 1 січня от того валу, яке було минулого року. Я сподіваюся, що не буде. А якщо буде, ми будемо одразу публікувати, хто скільки отримує і навіщо. Це буде справедливо. Про лібералізацію транзиту. Я тут бачу тільки комунікацію, пояснення наших проблем. Пояснення, що переорієнтація на європейський ринок вимагає лібералізації. Це не, ну, це необхідність. Або ми тоді дуже важко говорити про ну, скажімо так, повноцінну зону вільної торгівлі. Да? Дуже важко говорити повноцінне партнерство. Тому що якщо ми бачимо, що наш ринок вибухає і він хоче до Європейського Союзу, нам є що перевозити до Європейського Союзу, нам є як працювати, ми знаємо як працювати. Більше того, вже ж немає питань до того, що польські, тобто українські транспортні засоби там не того класу екологічних і так далі. В нас є якісний транспортний парк. Наш флот перевізників, він достатньо якісний. Тому мені здається, що ми маємо право вже претендувати на європейський ринок перевезень. Про підготовку до конкурсу ЄКМТ. Що буде зроблено в цьому році вже? Да? Ну, те, що ми могли зробити, зробили. По-перше, буде прозорий розгляд ЄКМТ. Комісія буде відбуватися під камери. Тобто ми зробимо трансляцію. Всі будуть бачити, хто за що голосує, що виноситься і чому. Це те, що мінімальне ми можемо зробити в цьому році, тому що ви, як правильно сказали, це вже врегульовано і змінювати цей порядок було б неправильно для перевізників, в першу чергу, бо вони готувалися до одного, воно не може відбуватися правило, не можемо змінювати під час вже конкурсу. Що буде зроблено в подальшому? В першу чергу, це наше зобов'язання і це наша задача, вона стоїть у всіх пріоритеті, щоб наступний конкурс ЄКМТ проходив в онлайні. Що це означає? Повністю електронна подача документів, повна інформація по всіх перевізниках, які подаються. Тобто зараз є питання, ой, а в мене стільки-то проїздів, а який в мене коефіцієнт? А у мене є транспортні засоби такого-то класу, да? А у того немає, а він отримав. Я вважаю, що ця інформація має бути прозорою і відкритою. Як тільки подається інформація перевізника, система
підтягує з бази ліцензіатів усі транспортні засоби конкретного перевізника, які зареєстровані на нього, і є ця інформація в державних структурах. І кожен зможе побачити, він подався, він бачить повністю свій коефіцієнт за попередній період, він знає, які в нього транспортні засоби, система йому показує, щоб він там теж розумів, що це всі бачать. І система автоматично вираховує ймовірність отримання ЄКМТ. Не треба буде навіть конкурс проводити, ну тобто комісію. Про штрафи за перевантаження. Несертифіковані ВІМи не запущені ще. Є в нас дійсно, я не буду приховувати, що є ВІМи, які не сертифіковані ще. Працюють лише сертифіковані ВІМи. Ті, які виписують штрафи, ми розуміємо ризики, розуміємо і усвідомлюємо розмір штрафу. Я не можу сказати, що все ідеально, це було б неправда, тому що є і законодавчі прогалини, є і процедурні прогалини, але я можу точно сказати, що зараз вже є ефект від введення цієї ВІМ-станції. Ми просто знаємо, що напередодні, наприклад, все літо ми ж все одно працюємо. Ці ВІМи працюють. Просто треба розуміти, що вони працюють. Що це означає? Що вони фіксують, як ми кажемо, подію. Тобто ознаки порушень. Да? Не всі ВІМи, оскільки якісь не сертифіковані, по яких є питання, наскільки вони точно видають. Але ми більш-менш бачимо відсоток перевантажень, там, починаючи з червня. До сьогоднішнього дня, там, до минулого тижня, це було там, дуже велика кількість, там, до 25% доходило. Зараз ми бачимо, що напередодні було 9%, і зараз в нас вже 4%. Тобто рівень впав дуже. Це означає, перше, що вони довіряють, знають, що точно буде штрафування. Друге, це означає, що дійсно ця система працює в сенсі превенції. Да? Наша задача не штраф накласти. Наша задача не заробляти на перевізниках. Ось такі вони пріоритети нашого профільного міністерства. Я лише додам, що повну текстову версію інтерв'ю Мустафи Найєма можна буде прочитати у журналі «Укравтоконтинент», котрий вийде з друку уже за тиждень. За тиждень буде і наша наступна зустріч. А поки що час прощатися. Бувайте здорові, панове, і не забувайте підписуватися на наш канал.